Донецька область – регіон, який вже 9 років страждає від війни. Як наслідок – безлюдні вулиці, пусті будинки. Бої за Бахмут тривають з літа 2022 року. Постійні атаки, штурми та спроби оточити місто почались в грудні. У лютому та березні місто стало епіцентром найзапекліших боїв. Головним завданням окупантів є знищити місто з лиця землі. Українські захисники стійко тримають Бахмут та загалом усю Донеччину. Адже якщо Бахмут впаде, то окупанти на цьому не зупиняться. Опиняться впевнені військові. У противника втрати мінімум в 5 разів більше і в людях, і в техніці. Коли запитують, навіщо ми тримаємо Бахмут, можна ж відкотитись назад, то я кажу, що далі Костянтинівка стане Бахмутом, Часів'яр стане Бахмутом, Дружківка стане Бахмутом, Краматорськ і так далі. Тобто кожне місто, в яке б вони не прийшли, і вони не зупиняться. Вони не зупиняться на території Донецької області, чи Дніпропетровської, чи річки Дніпро. Тобто вони будуть йти до тих пір, поки їхньому карлику буде хотітися рухатись вперед. ЗСУ виснажують, знекровлюють ворога, вибивають його міць, ламаючи морально-психологічний стан окупантів. Наші бійці тримають оборонну операцію. Це їх головне завдання на даний момент. Наголошу, це буде тривати до тих пір, поки ми не виснажимо їх, всю військову потужну машину, поки вони не почнуть буксувати. А буксують вони вже. Наша задача – застопорити, щоб оця вся військова машина, ми загнали клин, да, і вона переламалась, забуксувала. А якийсь час по інерції вони ще будуть крутитись, а потім стануть. От як тільки вони стануть повністю, в Росії однозначно теж стабільності не буде. Колись місто Торецьк було наповнене сміхом дітей. Тут ходили люди. Вони жили та мріяли про майбутнє у вільній державі. Проте сьогодні росіяни гатять по місту з трьох боків. Прифронтовий населений пункт не має води, газу, а більша частина ще й без електрики. До війни у місті жили 14 тисяч людей. Зараз на вулицях лише поодинокі жителі. Місто постійно під ворожим вогнем. Тут, за 2 кілометри від справжнього пекла, фортеці Бахмут, на захисті України стоїть закарпатець Василь Савляк. Чоловік тут з грудня, вже звик до постійних обстрілів. Приблизно 2 кілометри по прямій, якщо брати. Артою, градами, всім чим можуть. Ну, але ми то все витримуємо, їм даємо відсіч. Наші 2 сімерочки їм б'ють точно. Із настанням темряви на прифронтових ділянках починають працювати диверсійні групи. Шляхи оповиті туманом, і вже за декілька хвилин в небі чути перші постріли. Наші захисники вже з усмішкою зустрічають порушників. Ми контролюємо, щоб не заїхали там диверсанти всякі. Коли як? І при яких умовах, погодних умовах. Вони, наоборот, ще більше користуються такими, що коли туман, щоб їх не витіслити, наші дрони, щоб їх не витіслити і так далі. Допустимо, там 10 чоловік проникли на нашу вже зону. І там, допустимо, 6 розбили, і от 2 зайшли з цієї сторони. І їх тут теж потушили. Можна так сказати. На околицях міста Дружківка відносно спокійно. Тут, за 20 кілометрів від позиції окупантів, службу несуть військовослужбовці 3-ї окремої штурмової бригади. Кажуть, наразі ситуація стабільна. У місті, де досі залишаються мирні жителі, не їдуть звідси з різних причин. Комусь нема куди йти. Інші пристосувалися до життя у складних умовах. Та, незважаючи ні на що, вірять, що зовсім скоро ЗСУ звільнять українську землю від загарбників. Спілкуючись з місцевими комунальниками, вони казали, що приблизно на одній, як прольоті, правильно, да, десь 1-2 людини, як правило, це пенсіонери, які не можуть уже виїхати, або в яких, можливо, немає дітей, що не можуть їх забрати, і ті, хто працює в комунальному підприємстві, всі інші люди від себе виїхали. Ми стараємося їм допомагати, місцевому населенню. Дуже багато нам приходить волонтерської допомоги, і ми з ними, як правило, ділимося, тому що це такі люди, більшість з них, вони і не проукраїнські, і не проросійські, вони просто звикли до такого сірого пострадянського життя. Тому що якщо тут зайти в будь-який будинок, то ви попадете приблизно на 30 років назад.
Тут поблизу вже окупанти. Щоранку діється одне й те саме. Вони стріляють, аби знищити. Будні військових вже стали одноманітними, проте страшними. Рутинною роботою залишається відбивати атаки ворога та триматись понад усе. Військові потребують підтримки волонтерів. Ті, у свою чергу, допомагають, чим можуть. Збирають кошти та доставляють нашим військовим автомобілі повищеної прохідності. Адже на фронті транспорт є розхідним матеріалом. Дійсно, волонтери Рахівщини вирішили підтримати нашу третю штурмову бригаду, за що їм окрема подяка. В моїй бригаді, конкретно в моїй роті, дуже сильна потреба в автомобілях. Автомобілі, комплектуючі, і зараз почнемо перезувати машини з зимової гуми на літню, знову ж є така от потреба. А для позашляховиків гума дуже дороговартісна. Без волонтерів ми явно її не зможемо придбати. Співпраця волонтерів та військових ведеться давно і дає хороші результати. Зокрема, волонтерам з Рахівщини вдалося доправити для 24-ї окремої механізованої бригади джіп «Гранд Чирокі» 1996 року та гуманітарну допомогу. Машину. Ми благодарні нашим підприємцям рахівським. Волонтери подолали близько 3000 кілометрів, аби допомогти нашим військовослужбовцям. Кажуть, що це найменше, що можуть зробити. Адже якщо захисники не відчуватимуть міцний тил, то не зможуть так впевнено рухатись вперед. Цілий рік їздимо до них. Труднощі, як таких, не було ніколи, якихось дуже складних. Саме велика трудність – це дуже далека дорога, дуже виснажлива. Вони тримають оборону, а без підтримки, без надійного тила немає міцного фронту. Наразі українська сторона впевнено рухається задля визволення окупованих територій. ЗСУ знищують потужність противника, даючи можливість підготуватись до контрнаступу. Не можна дати навіть мінімального шансу їм з нами домовитись про щось мирно, а потім протягом 3, 5, 8 років відновитись. Нам необхідно боротися до кінця, але до їхнього кінця. Командир впевнений, коли система терору Україні-агресора почне давати збій, тоді наші воїни зможуть впевненіше рухатись та звільняти території. Наше завдання – призвести все так, щоб система їхня рухнула всередині країни, як це було в Першу світову війну, коли система Російської імперії обвалилась. Тільки тоді ми зможемо зброєю і політичною волею звільнити наші території, моя особиста думка. Поки не рухне вся ця система, це буде зробити надто складно. Хоча зараз вони вже висловлюють прогнози, помоніторте соцмережі, вони вже зараз кажуть, що українці приготували нам ловушку, в яку ми попали, і нам необхідно подумати, щоб із цієї ловушки вийти. Тобто вони вже кажуть, що їм би вийти з ловушки, тому що щодня вони втрачають там тисячі людей, техніки, одиниць. Щодня вони витрачають мільярди грошей. Тож, наративи такі є. Я впевнений, що вони зупиняться, тому що ми зубило в їхню машину вставили. Воно перемолотилося саме по собі. Як тільки вони зупиняться, піде вся система в різнобій в цій російській недоімперії. Тому що дуже багато хто сподівався на цю війну, розраховував. Допоки тримається український дух, сила та міць наших воїнів, доти тримається уся Україна. Попри нелюдські умови, постійні обстріли та важку титанічну роботу, оборону нашої держави вони тримають і надихають це робити усіх інших. Жахи війни не зламали наших захисників. На їх втомлених обличчях видніється усмішка, адже впевнені, що перемога вже близько.